Тетяна продає біля зупинки філармонія молоко та сир. Каже, не йде на ринок, бо там треба платити за місце і перевірку продукції. Де, виходить, там стоїмо. Так вийшло, то й стали, де люди стоять. Не на камеру продавці, що торгують біля філармонії, кажуть, не йдуть на ринок через те, що біля зупинки більше людей і швидше можна продати продукцію. Ага. Чого тут торгуєте, а не на базарі? Ні, ми вже йдемо базар, знакому здибала, та й добіседала, зараз йду. На ринку Ранковий, який поруч із філармонією, завжди є вільні місця для торгівлі. Взимку більше, влітку менше, каже заступник директора ринку Петро Лахбаєв. Зараз ціни зрівняли, що з землі, що з прилавку, 10 гривень за торгівлю. Як ви бачите, от прилавків місць вистачає. Вони вважають, що продадуть швидше десь з тротуару, чим поки вони прийдуть на ринок, знайдуть місце. Продукція тваринного і рослинного походження, яка реалізується на агропродовольчих ринках, підлягає обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Вона є платною, каже завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 2, що на ринку Ранковий, Петро Онофрійчук. Експертиза кроля коштує 10 гривень, експертиза одної птиці коштує 6 гривень, 4,50 молоко коштує, сир з сметаною по 11 гривень. За словами Петра Онофрійчука, без висновку лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, контролери не повинні надавати торгове місце. З початку року, допустимо, не допущено аж 24 випадки печінки ехінококозної, це 72 кілограми. 8 випадків молочної продукції, сир, сметана, були овочі не допущені до реалізації також. Продукція, яка продається з тротуарів, не проходить жодних експертиз, каже начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олександра Титарчук. За її словами, на агропродовольчих ринках області трапляється продукція неналежної якості, але її до продажу лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи не допускають. До прикладу, овочів і фруктів у нас не допущено за перше півріччя понад 7 тонн. По причині вони не допущені невідповідної органолептичних показників та перевищення залишків нітратів. Це по всій області цифри. Стосовно молока і молочних продукції, цифра становить теж не менше 1,5 тонни. Як розповів директор Хмельницького міського комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цимбалюк, у місті є 9 локацій, де систематично здійснюється стихійна торгівля. Туди постійно навідуються інспектори муніципальної дружини. З порушниками проводять профілактичні бесіди, просять перейти торгувати на ринки. При систематичних порушеннях несанкціонованій торгівлі у великих масштабах складають протоколи. За цей рік було складено близько 40 адміністративних протоколів згідно 152 статті за порушення правил благоустрою, відповідно за порушення правил торгівлі на території нашої Хмельницької територіальної громади і направлення на розгляд до адміністративної комісії. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.